Я думаю, вас так, як і в мене, коли ви читаєте Біблію, виникають певні питання. Я не думаю, що ми всі так досконало все знаємо і розуміємо, правда? Завжди є якісь такі місця, які читаєш, і, наприклад, є такі місця, які читаєш, і вони якось не підходять до людської логіки. От якби на людську логіку якось ти не можеш зрозуміти це Слово Боже. І одне з таких місць я хотів би вам зараз зачитати. Всім відоме місце. Це об'явлення 3 розділ, 14 вірш. І ангелові Лаодикійської церкви напиши, так говорить Амінь, свідок вірний, істинний, початок створіння Божого. Знаю твої діла. Ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий. Але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх, бо ти говориш, я багатий, розбагатів, ні в чому не маю потреби. А не знаєш, що ти нещасний, жалюгідний, убогий, сліпий і голодний. От таке місце. Ну, що стосується другої частини цих кілька віршів, в кінці про них поговоримо, але зараз от іменно таке ствердження. Господь каже дуже нелогічну з точки зору людини річ, що теплий – це гірше, чим холодний. Каже, якби ти був гарячий або холодний, але ти теплий, і через це я виплюну тебе з своїх вуст. І проста людина думає, ну якось це зовсім по-людськи нелогічно. Ми всі живемо в матеріальному світі, ми прекрасно, чудово розуміємо. От зараз, наприклад, холодно, правда, на вулиці, зима, і в нас батареї гріють. Ну, якщо вони не гарячі, то хоча б теплі, правда? Ніхто ж не скаже, погано, що в мене теплі батареї, краще б, чи були вони холодні. Ніхто такого не скаже. Що тут має на увазі Господь? Це досить складне питання. Багато думок на цю тему. Я теж думав. І найперше, як написано в Ісаї 55 розділі, Господь каже, мої думки не ваші думки. Тобто тут треба думати не людським розумом чи логікою. Як зрозуміти ці думки Божі? Ну хоча б наблизитися до розуміння. І знаєте, мені особисто допомогли два біблійних приклада, які ви так само чудово знаєте, про них багато говорять. Між цими біблійними прикладами розрив кілька тисяч років. І вони, на перший погляд, не мають абсолютно ніякого відношення один до одного. Але все ж таки, давайте розберемося. Перший випадок – це випадок всім відомий, як я говорив вже з Ананією і Сафірою. Другий – це Ахан, який взяв і заклято. Ну, який з ними зв'язок, правда? Давайте будемо розбиратися. Я не буду, звичайно, про Ананію і Сафіру зачитувати. Тут практично, я думаю, всі на пам'ять ці місця знають. Ви всі чудово знаєте, що там, про що говорилося. Давайте спочатку розберемося, ким були Ананій і Сафіра. Це були добрі люди? Ну, напевно, так. Вони вірили в Бога? Так. Вони були гарячими християнами? По визначенню цьому, що я перед цим читав. Ну, певно, що ні. А вони були холодними? Я думаю, теж ні. Правда? Чому? Вони, як і всі в апостольській церкві, першої апостольській церкві, продали своє майно. І далі йде і. В них було два варіанти. Зробити, як всі, гроші від проданого майна поставити до ніг апостолів, як написано. Але був другий варіант. Ці всі гроші залишити собі і віддалитися від церкви. Ви знаєте, перший варіант, він був ідеальний, але другий варіант, він теж не ніс ніякої смертельної небезпеки для Ананії і Сафіри. В першому і другому випадку з ними було б все добре, вони б залишилися живими. Чому я так кажу? Згадайте, коли був випадок, коли Ісус говорив
своїм учням про споживання своєї плоті і крові. Учні не зрозуміли, написано, спокусилися. Говорили, як можна це слухати. І написано, віддалилися від нього і більше вже з ним не ходили. Вони стали холодними. Що Ісус зробив? Він їх карав? Ні. Він їх дорікав? Ні. Він навпаки сказав іншим, що залишилося. Хочете і ви можете піти. Ананій і Сафіра не обрали ні перший, ні другий варіант. Вони обрали свій, третій варіант. І цей варіант теплих християн. Якби вони віддали все, вони б були гарячі. Нічого би не віддали, віддалилися від церкви, були б холодними. Але вибрали третій варіант. Оця часткова довіра до Бога. Коли ви довіряєте Богу, але якось не дуже, частково, краще перестрахуватися. От до цього і була найголовніша претензія у Бога. Звичайно, вони обманули свою церкву, ніхто нічого проти не каже, але оця часткова довіра до Бога і тут трошки образила Господа. От уявіть собі, ви маєте якихось знайомих, рідних, близьких, які до вас підходять і питають вашої поради в тому, що ви розумієтеся. В чому, що ви розумієтеся? Ви даєте йому чи її пораду. А ця людина робить навпаки. І програє. Один раз так робить, другий раз так робить. І ви потім кажете, послухай, якщо ти питаєш мої поради, а робиш навпаки, то чому ти мене питаєш? Не питай мене, якщо ти питаєш поради, потім кидаєш мої слова за плечі. Значить, ти мені не довіряєш? Тому чому ти мене питаєш поради? Щось таке сталося з Ананією і Сафірою. Віра з перестраховкою. Коли хочеш і вашим, і нашим, і сюди трошки, можна попасти в дуже недобру ситуацію, як було з Ананією і Сафірою. Мене завжди дивувало, от часто люди, знаєте, в нашому світі, де ми живемо, люди носять натільні хрести. Це людина декларує, що вона християнин. Так, заведено у нас натільні хрести, значить. І мене завжди дивувало, коли я бачу коло натільних хрестів, знаєте, всякі амулетики і ладанки. Ну, там, зашивають якісь там трави заговорні, там різне буває. І я, навіть не будучи людиною віруючою, мене якось завжди дивувало оця двулікість людини. З одної сторони вона декларує, що вона християнин, бо хрестик, з другої сторони якийсь амулетик, і хочеться спитати, а ти мені скажи, то ти на кого надієшся? На Бога, зображення якого ти носиш на собі? Чи на ту ладанку? Скажи мені, що це в тебе за перестраховка така? Тепер залишимо на деякий час Ананію і Сафіру, перенесемося на кілька тисяч років назад. Після чудової перемоги біля Єрихону, Ісус навіть послав розвідку, було містечко невеличке, Гай називалося. Розвідка йому принесла звістку, що людей там мало, проблем не буде. Він послав всього лише 3 тисячі воїнів. І думав, буде військова перемога. Але так не сталося. Сталося навпаки, була страшна поразка, Ізраїль побіг, були вбиті. Ісус Навін впав у великий розпач. Це описано в книзі Ісуса Навіна, 7 розділ, 7 вірш. О, владико, для чого ти перевів народ цей через Йордан, щоб віддати нас у руки аморею, щоб вигубити нас? О, якби ми залишилися і жили за Йорданом. Ісуса Навіна був страшний розпач. Страшний. Господь відповідає йому. Тут же ж 7 розділ, 11 вірш. Господь сказав Ісусові, встань, для чого ти упав на лице твоє? Ізраїль зрішив і переступив. Вони переступили завіт мій, який я заповідав їм. І взяли із заклято, і украли, і приховали, і поклали між своїми речами. Через те сини Ізраїлю не могли встояти перед ворогами своїми і показали спини ворогам своїм, тому що вони піддали прокляттю
не буду більше з вами, якщо не знищити і середовище вашого проклятого. Встань, освяти народ, і скажи, освятіться до ранку, бо так говорить Господь Бог Ізраїль. Закляти серед тебе Ізраїлю, тому ти не можеш устояти перед ворогами твоїми, доки не віддалиш від себе заклятого. Зверніть увагу вашу. На що акцентує Господь? Він акцентує не тільки на тому, що взяли із заклятого. Він акцентує, що залишили це закляте в своєму стані. Залишили собі і лишилися серед народу Божого. Це головна претензія. Закляте поміж тебе, Ізраїлю, каже Господь. Адже, як і Ананії, Сапфіра, Ахан мав можливість не брати це закляте, а коли взяв, він мав можливість віддалитися від народу Божого. І Ахан, так само, як Ананія і Сапфіра, вибрав третій варіант, найгірший. Він взяв із заклятого і залишився серед народу Божого. І як у випадку з Ананією і Сапфіром, це рішення виявилося трагічним для нього. Воно закінчилося смертю для його і для його всієї родини. Звичайно, Ахан, як Ананія і Сапфіра, мали срібдолюбство. Цей порок є дуже у багатьох людей. Я це не списую із їхньої вини. Звичайно, ні. Але скажіть мені, будь ласка, серед народу Ізраїля були ще люди, які були срібнолюбні? Я думаю, були, правда? Були жадібні люди. Там були великі багатства, які вони бачили, але вони були закляті. Знаєте, очі загорілися в людини. Вона, як бачить великі багатства, хочеться це взяти, бо це сріблолюбство, воно вилазить з тебе. Воно десь приховано, ти побачив золото, срібло, гарний одяг, як Ахан. І воно тебе почало спокушати. Хочеться його взяти. І тоді вступає щось інше. Віра в Бога і страх Божий. Тому що Господь сказав, ви війдете в цю землю і ви будете мати там все. Будете мати житло, будете мати поля, виноградники, будете мати колодці. Ви нічого не будете робити, будете на всьому готовому. Але не чіпайте це закляте. І це по ділу на всіх, крім Ахана. У цих людей довіра до Бога і страх Божий переміг їхнє сріблолюбство. В Ахані так не сталося. Він не мав цієї довіри до Бога. Він подумав, чекайте, хто його знає, що там буде в тій землі? А тут живі гроші, золото, срібло, прекрасний одяг. Та я перестрахуюся, візьму собі цього. На всякий випадок. Але цікаво, що і це би не привело до смерті Ахана. Тільки, як я вже говорив, поєднання сріблолюбства, лицемірства і недовіри або часткової довіри до Бога виставило цей смертельний ланцюжок, який привів до смерті Ахана і Ананії Сапфіри. От ці всі чинники, вони, які вистраюються в ряд, приводять до дуже плачевних наслідків. Неповна довіра до Бога і бажання залишитися з народом Божим зробили таку недобру річ з цими людьми. У нас кожного виникає небезпека повторити цей ланцюжок. Бо, можливо, часом треба постійно, часом визнати самим для себе, що я не є такий добрий, такий правдивий, такий праведний, як хочу здаватися. Головне не лицемірувати і не показувати, що ти є краще, чим я насправді. Адже Ананій і Сапфіра лицемірили, вони хотіли виявитися кращими, чим ви є насправді.
А хан так само хотів виявитися, показати себе кращим. Взяв і залишився. Анані і Сафіра не віддали все, трошки собі, трошки церкві, і залишилися. Знаєте, Господь дає завжди шанс розірвати цей смертельний ланцюжок. Він завжди дає можливість покаятися. Давав таку можливість Ананію Сафірі. Давав таку можливість Ахану. До самої останньої хвилини. Господь милостивий, Він дає цей шанс. І вони не скористалися цим. Вони не скористалися можливістю, яку їм дав Господь. Вони обрали цей серединний шлях теплого християнина. Час помилування для них пройшов. І вже нічого не могло їм допомогти. Знаєте, для мене стан теплого християнина, для мене особисто, він не виявляється в зовнішніх атрибутах. Я не можу ніколи судити по людині, вона гаряча, холодна чи тепла. Я не маю такої здатності. Для мене стан теплого християнина – це те, що всередині дуже глибоко в людині в душі заховане. Цьому може розібратися тільки сама людина і Господь Бог. А тепер хотів би повернутися до цих кількох віршиків в кінці, про що я говорив. Зверніть увагу, оцей душевний стан теплого християнина, про який говорить Господь. Зачитаю ще раз. Але оскільки ти теплий, а не гарячий, і не холодний, то винку тебе з уст моїх. І 17 вірш. Бо ти говориш, я багатий, розбагатів, і ні в чому не маю потреби. Не знаю, що ти нещасний, жалюгідний, убогий, сліпий і голий. Тут Господь каже, що у теплого християнина є один стан. Стан душевної заспокоєності. Ця людина абсолютно заспокоєна. Вона думає, що в неї все добре і прекрасно. Тут робиться акцент на гроші. Каже Господь, ти думаєш, що ти багатий. Людина так само заспокоюється, коли вона має якусь владу, якусь силу, якісь преференції, привілеї. Так само і гроші. Людина заспокоюється. Оцей стан заспокоєності – це ще одна ознака теплого християнина. Давайте будемо зараз молитися. Давайте зараз молитися за те, щоб ми не попали в цей серединний стан між гарячим і холодним. І щоб Господь ніколи нам не сказав, я виплюну тебе з вух твоїх. Щоб в нас не було цієї заспокоєності, цього благодушия, цієї половинчастості, цього лицемірства і сюди трошки, і сюди трошки. І Богу трошки, і з боку трошки. Щоб ми були істинними дітьми Божими, такі, як Господь хоче нас бачити. Щоб ми пам'ятали ці уроки, між якими кілька тисяч років, уроки Ананії, Сафіри і Ахана, які взяв заклятий. Вони, можливо, були зовсім непоганими людьми. І в якійсь мірі любили Бога, тому що вони лишилися серед народу Божого. Але цепочка цих подій, цепочка оцього сріблолюбства, лицемірства і часткової довіри до Бога, цей смертельний ланцюжок привела до величезної трагедії в їхньому житті. Їх Господь виплюнув із вуст своїх, як Він говорив, книзі Откровення. Давайте за це помолимося. Амінь.